У Швейцарії арештували майно банкіра Сергія Курченка на суму 2 мільйони доларів. Про це повідомила речниця генпрокурора Лариса Зарган на своїй сторінці у Фейсбуці. За її словами, у ході досудового розслідування ГПУ про підозру також повідомили службовим особам ПАТ «Брокбізнесбанк». Ця установа, за даними слідства, була підконтрольна учасникам злочинної організації. У Швейцарії встановили один з рахунків, на який перераховували нелегальні гроші. Наразі ці кошти арештовані.